Ну а Витязь на стартових хвилинах сповнений сил і активно розпочинає гру у чужій зоні. Без шайби, щоправда. А ось і шайба перша у нас є. Лише 44 секунди Харитонов тримав свої ворота на замку. І зараз пропускає після добивання 1-0 Микита Буценко. Ми бачимо, що і Донбас налаштований зіграти зовсім інший матч, аніж це було в суботу. Сергій Бабинець віддав передачу на Микиту Бабинця.